КПУ – діючий чемпіон студентської баскетбольної ліги України. У нинішньому розіграші команда залишається одним із головних фаворитів турніру. У суперники на стадії чвертьфіналу їм дісталася збірна Черкаського державного технологічного університету. Ми превосходимо в класі по-любому цю команду. У нас, в принципі, всі ігроки, які грають діючі і в вищій лігі, і в суперлігі. Вот, скажем так, у них три человека реальные, которые делают это. Скопинцев, Руслов и Нагорный, которые могут сделать игру. Вот. Ну, три человека в баскетболе недостаточно. Вот. И, конечно, им не хватает скамейки. Скамейки у них вообще нет. Перевага у класі була очевидною з перших хвилин. Баскетболісти класичного приватного університету грали результативно та видовищно. Інтрига у матчі остаточно розбилася вже у другій чверті, коли перевага над суперником досягла відмітки у 20 очок. Очень сильная команда, с которой мы встречались. Мы не ожидали, что с периметра нам столько три попадут с таким процентом. Ну, у нас была слабая лавочка, это я могу отметить. То есть очень тяжело было заменами, ребята устали под конец. То есть было сложно играть. Після великої перерви побиття суперника продовжилося. Іван Ткаченко демонстрував вбивчий відсоток влучань з периметру. Також гравець черкаських мавп балував публіку ефектними слем-данками. Запорізька команда втримувала 24 очки переваги перед заключною чвертю. На майданчику у гравців виходило все. Остання десятихвилинка була формальністю. Баскетболісти КПУ довели справу до логічної перемоги, перейшовши рубіж у 100 набраних очок. Результатом доволена грою. Тільки перші 20 хвилин мене удовлетворила гра, а вторі 20 хвилин ребята розслабились. Тим більше, що я їх предупредив, попросив, не розслабляйтесь. Делаем результат больше 30 очков, чтобы ехать вообще туда спокойно. Ну, в принципе, 24 очка, это, я думаю, приняли мы нормальный результат. Сьогодні команди зустрічаються у Черкасах, після чого остаточно з'ясується ім'я півфіналіста студентської баскетбольної ліги України. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5.